Схоже, авіаційне життя Одеси потрохи відроджується після річних антиковідних заборон. У Великодній день 2 травня в Одеському аеропорту був аншлаг – 17 рейсів. У наше місто прилетіло кілька літаків нових авіакомпаній, а одесити можуть відправитися в нові для нас аеропорти. Дочка турецького національного перевізника Turkish Airlines авіакомпанія Anadolu Jet розпочала регулярне авіасполучення за маршрутом Даламан-Одеса-Даламан. Двічі на тиждень, по четвергах і неділях, одесити зможуть відправитися в це курортне містечко. Трохи пізніше, о 15:49, в Одесу прибув аеробус А320, ще одного нового для нас турецького перевізника. Авіакомпанія Freebird Airlines почала регулярні перельоти Анталія-Одеса-Анталія. На цьому напрямку літає кілька українських авіакомпаній, але поява нового перевізника говорить про конкуренцію і, можливо, про нижчу ціну. Пізно вночі, вже 3 травня, в Одесу прилетів літак авіакомпанії Air Baltic. В 2.07 шасі новітнього аеробус А-220 торкнулися злітної смуги нашого аеропорту. Національний перевізник Латвії відновив перельоти за маршрутом Рига-Одеса-Рига. Рейси з Одеси відправляються двічі на тиждень – по понеділках і четвергах о 4.05. З початку червня очікується збільшення рейсів в Ригу – до 4 на тиждень – по понеділках, вівторках, четвергах і суботах. Цікаво, що за минулий рік авіакомпанія Air Baltic вдалося позбутися від стареньких Boeing 737 і турбогвинтових бомбардір Dash 8 і повністю перейти на новітній аеробус А-220.